Те, що відбувається сьогодні в Україні, в судовій системі, не може не викликати занепокоєння. Саме тому уряд наполягає на внесенні змін до Конституції України, прийняття одночасно з новою редакцією Конституції щодо судочинства нових законів про статус суддів і судоустрій, на запровадженні нової системи судів і призначенні нових і чесних суддів, на запровадженні інституту присяжних в судовій системі країни і на забезпеченні будь-якому свідку, який дає свідчення в найскладніших кримінальних провадженнях реального захисту. Зараз відбувається ситуація така, що свідок може дати свідчення на процесі досудового слідства, але в суді внаслідок залякування, підкупу, тиску він відмовляється від своїх свідчень, тому що держава не має можливості його захистити. Зараз ці хлопці візьмуть під захист тих людей, які готові свідчити і говорити правду як на судовому слідстві, так і під час самого суду. Це дасть можливість країні побудувати нову якісну систему правосуддя і притягувати до відповідальності найбільш впливових злочинців в країні.